У трамваях номер 10 в Одесі з'явилися наклейки з QR-кодом. Це новий спосіб оплати в електротранспорті. Як QR-код працює та який додаток треба застосувати, розкаже нам Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, голова транспортної комісії, якого ми чекаємо. Ну а зараз в мене є ще декілька новин політики, і я вже готова з вами з ними ділитися. Попри підписану між Будапештом та Росією угоду, транзит російського газу до Угорщини території України все ж таки відновили. Потік палива через прикордонний пункт Берегово. Зазначимо, що протягом дня, з 3 жовтня, прокачування газу на територію Угорщини через Україну не відбулося. Нагадаю, що Угорщина підписала у Будапешті довгостроковий контракт з російським «Газпромом» на постачання газу в обхід України. Згодом Міністерство закордонних справ України висловило розчарування через підписання угоди та наголосило, що Угорщини вигідніше отримувати газ транзитом через транспортну систему України, яка дозволяє найкоротшим шляхом безперебійно постачати газ до України. Іншими новинами я поділюся з вами трохи згодом, бо зараз вже з нами на зв'язку Петро Обухов, депутат Одеської міської ради та голова транспортної комісії. Петро, ми вас вітаємо, дякую, що долучилися до нашого прямого ефіру. Доброго дня. Тож, розкажіть нам, будь ласка, як можна розраховуватися за допомогою QR-коду і що це за такі нововведення в електричному транспорті? Ну, дивіться, Одеський міський електротранс підписав договір з Приватбанком, і Одеса стала 27-м містом в Україні, яка дозволяє розраховуватись трамваях і тролейбусах за QR-кодом. В кожному трамваї тролейбусі буде поклеєний унікальний QR-код для кожного вагону, і який потрібно відсканувати за допомогою додатку «Приват-24». Причому хочу відмітити, що не потрібно бути клієнтом «Приватбанку» або мати картку «Приват-24». Це не обов'язково. Можна просто зареєструватися за номером телефону і додати там картку будь-якого банку. А потім, після сканування QR-коду, додаток запропонує купити квиток, там можна купити декілька квитків, і цей квиток дійсний одну годину, можна показувати його кондукторові або водієві, він анімаційний, його неможливо зробити скріншот, тому що він унікальний також для кожного вагону. І водій буде бачити, що ви заплатили. Наприклад, в Вінниці така система працює, і кожного місяця продається 500 000 квитків. У Дніпрі 120 тисяч квитків. І мені здається, що ця система більш зручна, ніж транспод, тому що не потрібно там засовувати телефон в кабіну водію, до чогось прикладати. На жаль, це дуже довго запроваджувалося. Я приймав участь у переговорах з грудня минулого року, і ось тільки в вересні вони нарешті підписали договір. А чому так довго запроваджували цю систему? Ну, в чому справа? Я думаю, що, по-перше, вони хотіли, щоб система транспорт запрацювала наповну, і Приватбанк такий конкурент. А по-друге, я думаю, що їм все одно трохи невигідно запровадження безготівкових розрахунків. Тому що тоді більше коштів буде доходити до комунального підприємства. Пане Петро, а чи готові кондуктори допомагати тим пасажирам і розказати, як можна додатком користуватися, якщо люди не знають ще? Бо я впевнена в тому, що дуже ще багато людей не розуміють, як це зробити. На жаль, так, я думаю, що це питання часу. Там насправді дуже легко, і там прямо на цій наклійці є інструкція, що робити. Вона з 3 кроків всього лише. Там все дуже інтуїтивно, понятно. А якщо в тебе є додаток «Приват-24», а він є в більшості людей в Україні, то взагалі це дуже спрощує. В яких ще українських містах можна так розраховуватися за білет в електричному транспорті? Ну, ви знаєте, 27 міст, і я, чесно кажучи, так на пам'ять не пам'ятаю, але там майже всі. Там і Київ, і Маріуполь, і Дніпро, і Вінниця. Насправді ми повинні розуміти, що це не електронний квиток, і що що це така проміжна система, а ми повинні запровадити справжній електронний квиток. Але на це потрібен час, я думаю, там 1-2 роки мінімум. І ось поки будуть ці роки йти, хоча б така, щоб була система безготівкового розрахунку.
Скажіть, будь ласка, чи в усіх трамваях є цей QR-код, завдяки якому так, можна розрахуватися? Дивіться, зараз він є тільки в 10-му тролейбусі та 10-му трамваї, але обіцяють в КПО МЕТ на протязі тижня розклеїти в усіх інших. Тобто, скажіть, будь ласка, тобто в тролейбусах також є цей QR-код, так? Цей додаток? Тільки в 10-му маршруті. А, тільки в 10-му. А чому неможливо зараз запровадити? Це дорого в інших тролейбусах і в інших маршрутах? Та ні, в них ці наклейки вже є, і ну, вони захотіли просто декілька днів попрацювати на цих двох тестових маршрутах, подивитися, як воно буде, як воно піде, а потім розклеїти усі інші. Я сподіваюся, що на цьому тижні вони всі інші розклеять. Ну, ви розумієте, що це дуже легко зробити. Дякую вам, Петро, за коментар. Дякую, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Телефоном з нами на прямому зв'язку був Петро Обухов, депутат Одеської міської ради та голова транспортної комісії. Ми говорили про те, як працює на практиці QR-код, який запровадили в трамваях, в 10-му трамваї та в тролейбусі в Одесі. Нагадую, що в 10-му трамваї Одесі та тролейбусах з'явилися наклейки з QR-кодом. Це новий спосіб оплати в електротранспорті. Пасажири можуть застосовувати для оплати додаток «Приват-24». Тепер не доведеться йти до передньої частини двері транспорту і досить авторизуватися в додатку «Приват-24». Треба відсканувати QR-код з наклейки, вибрати карту оплати, кількість квитків і натиснути кнопку «Оплати». Маємо надію, що це була корисна інформація для вас. Далі будемо говорити про те, що ЦВК закінчила реєстрацію кандидатів на до вибору в Раду по округу 184-197, про топ-10 туристичних місць України, які представив Google, про те, що коїться в Україні та за кордоном, ви дізнаєтеся в наших наступних блоках новинах, тому залишайтеся з нами, ну а поки невелика пауза.